Це Олександр Нікіфоров, переселенець з міста Красногорівка, що у Донецькій області. Каже, 80-й день народження святкуватиме в Запоріжжі, куди був вимушений евакуюватися через постійні обстріли окупантів. Один із ворожих снарядів розірвався поруч із чоловіком. Сусідка, рядом ми жили. От з нею зібралися піти в магазин. Ну і сходили. Вона нічого, а мені досталось немножко. Рука побита, була 6 осколков, по-моему, вытащили. Мне вот этот палец пострадал сильно, и вот осколком ударило сюда тоже. Прям в эту кость попало. Ну, сюда, с этой стороны. Не хочу вспоминать. Олександр розповідає, нині живе у транзитному шелтері, відкритому благодійним фондом «СхідСОС» у партнерстві з фондом «Артак». Тут отримує всю необхідну допомогу. Сейчас я прохожу как реабилитацию, да, мне ее крутят, вертят пальцы, ну, рука уже у меня работает, говорит, еще силы не, она только 4 месяца в гипсу. Как прежде не будет, конечно, такое, ну, будет нормально, да, смогу я и работать там, или что, хотя бы воду носить. Чоловік згадує, у рідній Красногорівці прожив все життя. Там же і зустрів повномасштабну війну. Каже, по рідному містечку військові РФ гатили ледь не щодня. Я в подвал ніколи не ходив. Все время в домі. Спать ложився, перекрестився, щоб утром просунувся. Утром встав, спасибо Богу, що дав прожити день. А так, і отак от всі 2 роки. Тяжело було. Нині місто Красногорівка окуповане, та чи вціліла його квартира, Олександр не знає. І хоч в Запоріжжі почуває себе як місцевий, зізнається. Домой попасть хочеться. Помирати вже скоро, десь на чужбіні не хочеться. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.